Купуєш марку, долучаєшся до благодійності. 1 вересня «Укрпошта» презентувала нову, шосту, спочатку повномасштабної війни, марку із зображенням вже легендарного песика патрона, який служить у лавах ДСНС Чернігівщини та допомагає рятувальникам розміновувати територію України. Це перший поштовий випуск, частина коштів з продажу якого буде перераховуватись на придбання спецавтомобіля для саперів. У кожному аркуші є 8 марок. І, значить, з кожного аркуша буде 64 гривні будуть направлені на благодійність. Ці гроші будуть направлені на закупівлі спеціальної машини для механізованого розмінування території «Армтрак-400». Вона допомагає розміновувати понад 2400 квадратних метрів територій за одну годину без втручання оператора. Оператор може знаходитись на відстані понад 800 метрів, до 800, верніше, метрів або броньовані капсулі. Номінал кожної – 23 гривні, що відповідає звичайному відправленню по Україні, та плюс 8 гривень, які перераховуватимуть на благодійність. Поштовий випуск ще незвичний тим, що має 8 марок, але усі вони з різним сюжетом та показують певну історію зі служби патрона у лавах рятувальників. Вона в себе включає 8 різних сюжетів, де зображений пес-патрон. Там, де пес-патрон допомагає фермерам збирати врожай, де пес-патрон разом із рятувальником іде виконувати свої обов'язки, пес-патрон рятує дітей, є сюжет, віщий сон пса-патрона, де він мріє про нагороду. Також є марка вже з зображенням, де пес-патрон отримав цю нагороду свою заслужену. І є просто марка з пес-патрон. На офіційне спецпогашення нової марки у Рівному запросили рівненську подругу патрона, собачку такої ж породи, Джек Рассел-тер'єр Полі. Її власник розповідає, Полі трохи більше 2 років, і її майже щодня перехожі плутають із патроном. Філателією хлопець не цікавиться, проте його батько полюбляє колекціонувати марки. 1, 2, 3. У нас її взагалі купив батько. Рішили. Сказав, що хороша собака. Ми вирішили спробувати. Ну, вона більш врейдена. Деколи буває, що буває настрій, то пускає людей. Але деколи вона чувствує, що хороший чи добрий. Цей поштовий блок присвячений усім героям-рятувальникам. Рівненські ДСНСники називають песика патрона своїм талісманом та готуються до чергової ротації у регіони, які потребують розмінування. На його рахунку сотні вже, мабуть, виявлених вибухонебезпечних предметів. І це знаково, що сьогодні цей захід проходить на нашій території, тому що наші колеги в чергову ротацію виїжджають в Київську область. Наші піротехніки працюють з першого дня визволення Київської області над зачисткою території. З Богом, хлопці, і чекаємо всіх з поверненням. Разом до перемоги. Песик-патрон став відомий з початку повномасштабної війни. Його власник – рятувальник Чернігівщини, який часто брав 4-лапого друга із собою на виконання завдань. Так, патрон із виставкової собаки став рятувальником-сапером. Патрон змінив навіть в чомусь парадигму, тому що цей улюбленець сьогодні рятує життя українців. Він сьогодні став цілим символом того, що улюбленець, тварина, може бути надійним помічником, і саме завдяки патрону було врятовано десятки, можливо, навіть сотні людських життів. І сьогодні завдяки образу патрона буде зібрана сума коштів на автомобіль, який допоможе нашим справжнім героям, нашим працівникам ДСНС. Загальний тираж нової марки – 1 мільйон примірників. Рівненщина отримала 18 тисяч екземплярів. Придбати їх можна в усіх відділеннях «Укрпошти» з певними обмеженнями. Не більше 5 аркушів, художніх конвертів і листівок в одні руки та 2 конверти першого дня. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.